В ООН вислухали усіх претендентів на посаду генерального секретаря. Вперше організація обирає свого очільника після публічних співбесід. Вони проходили у Нью-Йорку з вівторка. Наступний раунд запланований на червень, а в липні стане відомо ім'я нового генсека. Кандидатів на посаду поки 9, семеро зі Східної Європи. Аналітики вважають, що саме один з них очолить ООН. Зокрема, представницю Болгарії, голову ЮНЕСКО Ірину Бокову підтримує Росія. А от Сполучені Штати виступають за новозеландку Гелен Кларк. Українців серед претендентів немає. Чому і кого з кандидатів підтримує Україна, запитаємо оглядача Української служби «Голосу Америки» Богдана Цюпина. Богдане, вітаю, вам слово. Я окремо запитував українського постійного представника при ООН Володимира Єльченка про те, чи буде український претендент на посаду генерального секретаря ООН. І український представник сказав, що ні, Україна не буде висувати свою людину цього разу. Більше того, він сказав, що насправді Україна не може сподіватися і навіть не наголошує на тому, що генеральним секретарем ООН повинна бути особа з якимись особливими інтересами чи особливими преференціями щодо України. Він сказав, що потрібно, аби ця людина була насамперед такою, що дотримуватиметься статуту і основоположних принципів Організації Об'єднаних Націй. Насамперед, коли йдеться про непорушність кордонів і про недопущення війни. І ми розуміємо, що Україна має тут особливо великий інтерес. Що стосується взагалі посади генерального секретаря, то, напевне, варто применшити деякі сподівання. Це не є глобальний президент, ця людина за 70 років не виявилася якимось лідером світу. Йдеться про керівника багатотисячного штату, великої організації, який буде насамперед опікуватися координацією зусиль в організації, виступати з заявами від імені ООН і координувати роботу багатьох агенцій. Але тут можна сказати, що завдання організації, можливо, навіть зросли. Тому що погляньте на кризу з біженцями у світі, зокрема потік сирійських біженців у Європу. Організація Об'єднаних Націй тут задіяна досить серйозно. Глобальні загрози для здоров'я людей, вірус Ебола, який нещодавно вирував в Африці, потім Зіка. Такі проблеми не знають кордонів, і тому координація на міжнародному рівні в межах ООН дуже важлива. І зараз ми знаємо, що є 9 претендентів на те, щоб очолювати і координувати цю роботу, але їх може бути більше. У липні ми дізнаємося, хто це конкретно. Рада безпеки визначиться з цією людиною, і вона приступить до виконання обов'язків з січня 2017 року. Київ. Богдане, дуже вам дякую. Це був Богдан Тюпин з Вашингтона, оглядач Української служби «Голосу Америки».